Відсьогодні водіїв штрафуватимуть за перевезення дітей без належних засобів безпеки. Йдеться про автокрісла або інші пристрої, що дають змогу пристебнути неповнолітнього пасажира пасками безпеки, передбачених конструкцією авто. Тепер це обов'язкова норма навіть для таксі. Нові приписи стосуються дітей до 12 років та зі зростом менше за 145 см. Щоправда, самі кермувальники до впровадження закону ставляться скептично. Попри набрання документом чинності, не всі поспішають придбати нове сидіння. В середньому вартість дитячого крісла коливається від 1,5 до 3 тисяч гривень. За перше порушення водіям загрожує штраф 510, за наступні 850 гривень. Але в поліції не квапляться карати кермувальників. Ну, я порушив сьогодні закон. Дитину привіз на автокріслі, але обов'язково треба купити автокрісло, тому що аварій у нас в місті велика кількість, а їм незручності дітям. Їм буде особливо в зимовий період, коли вони одягають курточку, їм буде незручно сидіти в кріслі. Вступив в дію закон вже з сьогоднішнього дня, але зараз налагоджуються механізми роботи по даному закону. І ну, на початкових етапах, я думаю, будуть більше попереджати водіїв, роз'яснювати патрульні і вже поступово переходити до штрафів і до притягнення до відповідальності.